Кіт Інтертеймент представляє пожежних шем. Атака прибульців. Боги чує, зем ніколи не нервує. Лиш поклич, якщо в біді, допоможе він завжди. А ну всі відійдіть, це ж пожежний Сем. Рятує він за мить, це ж пожежний Сем. Він сміливий, як лев, герой цей поруч іде. Якщо люди у біді, на землі чи у воді, рятувальники прийдуть, допомогу нададуть. А ну всі відійдіть, це пожежний Сем. Рятує він за мить, це пожежний Сем. Він сміливий, як лев,